Я взагалі не писав про розпалювання релігійної ворожнечі. Якщо говорити про розпалювання релігійну ворожнечу, то перше, хто розпалює, це митрополит Єпіфаній і його синод, які захоплюють силою храми Київського патріархату. Це відбулося в Харкові, в Дніпрі, в Одесі, в Київській області, коли духовенство захоплює силою майно, яке не належить їм. Оце не є розпалювання релігійної ворожнечі, а то валять все на Порошенка, що Порошенко розпалює релігійну ворожнечу. А ви безпосередньо не берете участь у цьому, теж духовенство ПЦУ, то вони ще не розпалюють релігійну ворожнечу. І Київський патріархат на сьогодні терпить шкоду від ПЦУ більшу, ніж свій час від Московського патріархату. Навіть з Московським патріархатом у нас ніколи не було такої ворожнечі, як з ПЦУ.